Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує інформаційний день. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Без тепла та з 13-тисячним боргом за газ у такій ситуації опинився прикутий до ліжка житель села Чернелівка на Красилівщині Борис Сніцер. Звідки в чоловіка взялися борги і чи зимуватиме він у теплі, з'ясовувала Неля Шпулак. Борис Сніцер через травму хребта уже понад 20 років прикутий до ліжка. У хаті, де живе, має і централізоване водопостачання, і газове опалення. Для оплати цих благ, каже чоловік, користувався субсидією. Додає, в березні він отримав разом із пенсією 7 тисяч гривень субсидії, які використав на лікування дружини. Через тиждень, розповідає Борис Сніцер, прийшов рахунок за газ з боргом в 11 тисяч. Тут приходить Наталя, яка по газові цей контролер. Якова Наталочка, я тебе попрошу, в тебе ж є попередньому. Вона каже, є, давай візьми, сліжи. Яка в мене заборгованість там, що вони мене хочуть? Вона взяла, постала, оце пару минут вона взяла, пересчитала, каже, що вони у вас хочуть? 20 кубів ще є економії. Того ж дня, розповідає Борис Сніцер, газівники знову до нього навідалися відрізати газ за борги. Відрізали мене той газ через місяць. Це верх всьому. Через місяць приходить мені, вони сказали тут, бумажку мені десь лишили, 11 тисяч, це все правильно, показник той. Через місяць десь приблизно приходить мені бумажка 13670 чи 770, не пам'ятаю. Ціле літо, розповідає Наталя Латюк, соціальний працівник села Чернелівка, її підопічний Борис Сніцер шукав правди. Згодом таки зібрав кошти та погасив борг за газ. Став замерзати. Два калорифери, один, другий, став грітися. І почали вже просити всіх інстанціях. Всякими путями, такими і сякими, гроші він знайшов. Гроші він знайшов і розчитався. Борис Сніцер не розібрався з монетизацією субсидії, тому й потрапив у боргову яму, каже Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, до якої входить село Чернелівка. Він тоді неправильно зрозумів, що ці кошти монетизація субсидії, що якщо їх отримати, їх треба одразу нести і платити за газ, не допускати боргів. Ми намагаємось завжди допомагати людям, особливо в такому стані, як він. І на сесію міської ради було винесено таке питання про надання матеріальної допомоги. 5 тисяч гривень було виділено з міського бюджету. Наразі газівники підключили газ до плити, а от котел використовувати заборонили, розповідає Борис Сніцер. Заплатив, і тут почала карусель. А вам треба прийдеться котла міняти, а вам витяжки, а вам треба до теплого дому, а вам треба те. Я, знаєте, це... Знаєте, як воно дає, так тим більше мені, так і людині лежачі. Котел в оселі Бориса Сніцера використовувати небезпечно, каже прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко. На сьогоднішній день борг повністю сплочений. Працівниками Красилівського відділення АТ «Хмельницькгаз» газопостачання відновлено, але до газової плити, оскільки газовий котел знаходиться у аварійному стані. Тому необхідно придбати автоматику безпеки, яку працівники Красилівського відділення встановлять безкоштовно, для того, щоб убезпечити безпечне споживання газу даним споживачам. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Випробувальний термін у 100 днів на посаді голови Хмельницької облдержадміністрації дав президент України Дмитру Габінету. Про це в ефірі програми «Тема дня» сказав новий голова облдержадміністрації. Нагадаю, 22 листопада Дмитра Габінета офіційно призначили на посаду голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Є багато спеціалістів, фахівців, які працюють в структурних підрозділах, які виконують основну титанічну працю, які є державними службовцями. Я маю на меті поставити певні конкретні критерії. Сьогодні я це пробував вже зробити. І ті особи, які будуть працювати, які будуть відповідати цим критеріям, в мене до них немає жодних зауважень. Президент визначив мені випробувальний термін 3 місяці. В цих людей не буде 3 місяці. Тому що якщо вони будуть працювати погано 3 місяці, я за 3 місяці точно не зроблю те, що я маю зробити. Зменшити наполовину тариф на електроенергію для жителів 30-кілометрової зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Таке звернення до президента, глави Верховної Ради та прем'єр-міністра
просять підтримати депутати Нетішинської міської ради, депутатів Хмельницької обласної ради. Про це розповів Олександр Супрунюк, міський голова Нетішина. За його словами, рішення про звернення до президента, глави парламенту та уряду з цього питання уже прийняли Нетішинська, Славутська та Острозька міські ради. Зараз просять підтримати депутатів Хмельницької обласної ради, каже Олександр Супрунюк. Нічого нового ми не придумали. Ми просто вимагаємо виконати закон про ядерну безпеку, де передбачені пільги для населення і, відповідно, для підприємств, які знаходяться в 300-кілометровій зоні. Фінансування в повному обсязі розвитку інфраструктури зони спостереження з державного бюджету – ще одна вимога, з якою просять звернутися до президента, глави парламенту та уряду своїх колег з Хмельницької обласної ради нетішинські депутати, каже Олександр Супрунюк, нетішинський міський голова. Ці гроші передбачені чітко, і вони до 2014 року включно були в йшли в такий спеціальний фонд, який контролювався НАЕК «Енергоатом». Тобто під їхнім контролем ми використовували ці кошти. З 15-го року в нас, в 2014 році нам взагалі нічого не дали, в 15-му році ці гроші йдуть вже в загальний фонд. І нам надходить не більше 30%. А цього року на 20-й рік передбачено всього 20% від тих коштів, які держава забирає і просто присвоює собі. Отака проблема. Новорічний ярмарок у Хмельницькому запрацює 1 грудня. Того ж дня о 19-й годині засвітять головну новорічну ялинку міста. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, Хмельницький цього року першим в Україні відкриє новорічну ялинку. Для хмельничан та гостей міста влаштують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть» та інші музиканти. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують дивувати шоу-програмами, оригінальними фотозонами та сюрпризами, додає Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня, додає він. Мільйон гривень виділять з міського бюджету на реконструкцію атракціону «Колесо огляду», що в парку імені Чекмана в обласному центрі. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, проєкт капітального ремонту атракціону перебуває на експертизі. Я думаю, що до кінця року нам навіть вдасться провести тендерну закупівлю, визначити підрядника і на наступний рік приступити до капітального ремонту колеса огляду в парку. За проект майже розрахувалися, зараз чекаємо позитивного експертного висновку і вже плануємо 1 мільйон гривень на наступний рік на початок робіт. Загальна вартість робіт складе 4 мільйони гривень. Проєктно-кошторисна документація склала 250 тисяч гривень. Реконструкцію колеса огляду планують у 2020 році, додає Василь Новачок. Наш випуск на цьому завершено, але служба новин продовжує свою роботу, щоб ви побачили більше новин о 17, 19 та о 20.30. Я з вами прощаюся до завтра, до 7.30.